Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу розв'язати з вами достатньо просту, проте цікаву олімпіадну задачу за 7 клас з Всеукраїнської олімпіади з математики, другий етап. Число А на 25% більше, ніж число Б. На скільки відсотків число Б менше від числа А? Отже, оскільки число А на 25% більше, ніж число Б, то тоді ми можемо скласти таку рівність. А дорівнює Б додати 25 сотих Б. Якщо ми скоротимо 25 сотих, то ми отримаємо b додати 1 четверту b. І це в нас буде дорівнювати 5 четвертим b. А дорівнює 5 четвертих b. Таким чином, b в нас дорівнює 4 п'ятих а. Отже, число b від числа а складає 4 п'ятих. І так само число b від числа а буде складати 4 п'ятих помножених на 100%. Це в нас буде дорівнювати 80%. І якщо число b складає 80% від числа а, то тоді число b на 20% менше числа а. Запишемо відповідь. На скільки відсотків число b менше, ніж число а? На 20%. Ну що ж, на цьому все. Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо залишилися якісь запитання, то обов'язково пишіть їх у коменти. Ну і, звичайно, якщо ти ще не підписаний на мій канал, то обов'язково підписуйся для того, щоб не прогавити нові відео. Ну і, звичайно, буду дуже рада, якщо ти напишеш якийсь коментар та поставиш лайк. Ну і до наступних зустрічей!